сьогодні гаряче і тривожно. Оголошення про позачергову сесію парламенту автономії спровокувало масові акції. Люди вийшли на мітинг, побоюючись можливого обговорення відокремлення півострова від України. Однак голова Верховної Ради Володимир Константінов запевнив, що питання виходу зі складу України не розглядатимуть. О 15-й годині кримські депутати зібралися в залі. На порядку денному – суспільно-політична ситуація на півострові та звіт Ради міністрів. Однак за відсутності кворуму сесію так і не відкрили. Всередині парламенту велике скупчення правоохоронців, а під стінами – два величезних мітинги. На одному проросійські налаштовані громадяни вимагають від керівництва регіону не визнавати нової київської влади і повернутися до широкої автономії. На іншому – кримські татари закликають протилежне. Українська влада досі не відправила представника президента в Крим, який практично роздирають на шматки. Передає із Сімферополя наш власний кореспондент Олексіна Дорогань. Вони спеціально ждуть, вижидають, щоб ви між собою передрались. Всі на своїх містах. Друзі, спокійствие соблюдайте. Прошу вас, уважаемые кримчане, держим строй, не деритесь, просим вас. Сесія парламенту Криму, яка збурила кримчан на протести, так і не відбулась. На ній мали б визначити подальший політичний курс автономії. Однак на засідання прийшло тільки 49 депутатів, це менше половини. Сутичок уникнути не вдалось. Правоохоронців було замало. 11 людей постраждало, в них перелами, струси, травми ніг. Одного померлого знайшли неподалік парламенту. В літнього чоловіка, за попередніми даними, стався серцевий напад. Під час заворушень декільком кримським татарам вдалось прорватися в парламент. Їх спробували зупинити спецпризначенці, але врешті пустили. Це зіткнення скінчилося лише суперечкою з депутатами. В залі Ради спікер Володимир Константінов тільки зачитав звернення, яке планувала прийняти Рада. В ньому сепаратистських закликів не було. Верховний Совет Автономної Республіки Крим заявляє необхідності зберігання суверенітету, територіальної цілісності України. Більшість мітингувальників, а це до 10 тисяч людей, за мир та спокій на півострові. Щоб ми не воювали, тому що нам тут жити, а не далеко, а ми рядышком, розумієте? І нам війна, нам провокація не потрібна. Ми як ніколи хочемо миру в Криму і будемо способствувати всьому, щоб будь-якими способами вирішити цю ситуацію мирно. Надіюсь, політикам хватить ума не довести до крайнього пределу ситуацію. У Севастополі не припиняються мітинги на захист новообраного міського голови. Тут збираються від декількох сотень до 5 тисяч городян щодня. На 4 основних в'їздах у місто поставили блокпости з протитанковими їжаками. Тут також чергують інспектори ДАІ. А перед штабом Чорноморського флоту Росії поставили БТР. У місті свої заяви роблять російські політики. Цей город русский, он был, есть и будет таковым. И мы готовы стоять до конца за то, чтобы это случилось, за то, чтобы мы здесь могли говорить по-русски, думать по-русски и жить по-русски. Тим часом кримчани повідомляють у соцмережах, що на півострові, зокрема в районі Ялти, вільно пересуваються військові вантажівки з російськими номерами. Ними перевозять озброєних солдатів. Блогери пишуть, що замість відповіді на запитання журналіста, навіщо приїхали російські вояки, з'явилась людина у цивільному і почала кричати, щоб забрали камеру. Напередодні на флагшток біля міськради Керчі учасники проросійського мітингу намагалися повісити російський прапор поруч з українським. Їм завадили чиновники мерії. Думки сходяться в одному – в Україні має бути спокій та стабільність. Більшість опитаних городян за спокій на півострові та за цілісність України. Тому що ми Україна. І щоб не случилось, поки ми відносимося к Україні, флаг должен висіти український. Наше государство України живе на Україні. Люди тут живуть як росіяни, як українці, так і інші національності. Тому який флаг буде висіти, я вважаю, великої ролі не грає. Головне, щоб між людьми був мир, спокійствие, доброжелання. Не треба накаляти обстановку, вона і так накалена. Без війни, щоб це все було. Не хочемо своїх дітей, внуків і знайомих втрачати. Зачем ми живемо в Україні? Да. Зачем нам російський флаг? Поки це не потрібно. Напередодні в день у Феодосії майже 1000 городян виставили петицію. Вони вимагають від місцевої влади повернути їм російську мову як другу регіональну. Також городяни вимагають спільного патрулювання міста. Разом з міліцією мають бути представники місцевих – народної дружини. Ми направили петицію в наш депутатський корпус, щоб все пройшло мирно, в місті був мир, согласие, щоб ми почали спокійно курортний сезон. А також ми хочемо добитися того, щоб встановили право пользования русским языком в Верховній.
Верховній Раді. В'їзд і виїзд з Феодосії контролюють міліція та городяни. Вони побоюються, аби сюди не приїхали автобуси з невідомими молодиками. Олексій Надорогань, Андрій Псом, Факти ICTV.